глядачів телеканалу ТВ4. Мене звати Христина Черешнюк. Це програма «Акценти». Насамперед хочу представити вам нашого гостя. Це голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Вітаю вас. Вітаю вас. Доброго дня. Як настрій ваш? Дякую. Все добре. І, власне, до розмови. 22 березня відбулося продовження другого пленарного засідання 5-ї сесії Тернопільської обласної ради. Розкажіть коротко, якщо це можливо, які питання розглянули, і чи вистачило часу, бо в той день, пам'ятаю, була тривога за тривогою, якщо не помиляюсь, чи вона була одна і довга. Про що говорили? Так, дійсно, тривога заважала роботі сесії обласної ради. Ми розпочали сесію пізніше, коли закінчилася повітряна тривога. Звісно, це нам завадило розглянути всі питання, але ми, незважаючи на те, розглянули більше 60 питань, які стосуються життєдіяльності в нашій області, комунальних господарств, які питання стосуються взагалі життя нашого краю, в тому числі ухвалили багато звернень до органів центральної влади, які найбільше сьогодні турбують суспільство і наш край. Тому я вважаю, все ж таки плідна була робота сесії обласної ради. Дякую депутатам, які все ж таки прийшли, і ми проголосували. Я хочу сказати, що ви знаєте, що, на жаль, але в нас на сьогоднішній день, як ми не можемо там знати звістку про депутата там Крупу, і ми розуміємо, що в нас, до речі, сьогоднішній день 13 депутатів Тернопільської обласної ради – це на фронті, які є солдатами Збройних сил України. Відповідно, кворум навіть важко нам сесії збирати, і зрозуміло, це треба, щоб всі були присутні, всі представники всіх фракцій, і ми, відповідно, тому дякую всім, хто з'явився на сесію. Власне, ключовим питанням на сесії і не тільки залишається звернення щодо заборони Московського патріархату. Власне, вчора наша молодь сміливо вийшла з плакатами проти наших московських фанатиків. Власне, зараз працює така сформована, наскільки я розумію, саме по вашому розпорядженні робоча група. Які напрацювання вже є і як ця робоча група працює? Дякую, Христинко. Хочу сказати, що дійсно кожної сесії Тернопільська обласна рада не тільки в нашому скликанні за мого головування, але попередньому скликанні теж неодноразово зверталися до органів державної влади щодо діяльності Московського патріархату, а також саме найбільшої проблеми, яка є, це Московський патріархат, який володіє сьогодні нашою українською святинею Почаївською лаврою. І щодо розірвання цього незаконного договору, який був укладений за часів Януковича ще в 2003 році, на 49 років передали лавру, відповідно до 52 року зрозуміло, що там з тими масами порушень. Звісно, що кожної сесії ми ці питання піднімаємо, ми акцентуємо, ми неодноразово зверталися вже до органів центральної влади, до уряду, до кабінету міністрів, до адміністрації президента, до офісу президента. Так. І ми наполягали, що негайно треба ухвалювати рішення, які стосуються, в першу чергу, заборони Московського патріархату, як структури, яка є ворожа, яка діє на території нашої держави, яка своєю діяльністю розпалює релігійну ворожнечу, яка поширює українофобію, яка пропагує там руський мір і агресію до України. Тому ми неодноразово це питання піднімали, і сесія обласної ради, наша Тернопільська перша, яка голосувала звернення щодо заборони Московського патріархату і підтримання проекту рішення, проекту закону, який зареєстрований вже більше року в стінах парламенту, зареєструвала наш депутат Свободівка Оксана Савчук, номер проекту закону 7204, він є в стінах парламенту, але, на жаль, до сьогоднішнього дня парламент так і не зумів розглянути це питання навіть ні в першому, ні в другому читанні і взагалі. І зрозуміючи, що десь йде команда зі сторони центральної влади, так, зі сторони, і ми бачили заяву Стефанчука, голови Верховної Ради, який казав, що до війни не можна це питання розглядати і так далі. Тобто потурання, замовчування, затягування, такий блок поставили щодо цього розгляду цього питання, і зрозуміло, ця проблема, вона сьогодні нікуди не дінеться, вона є і її треба вирішувати. Тому сесія обласної ради не буде мовчати. За ініціативу нашої фракції ми Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ініціювали звернення до уряду, до парламенту розглянути негайно ці питання щодо заборони Московського патріархату. Також з моєї ініціативи вона була створена робоча група 27 січня щодо вивчення законності перебування Московського патріархату на території Почаївської святині, як вони користуються цією святинею і незаконності от цього договору, який в свій час уряд Януковича дав. Ми вивчили ці питання, вже неодноразово ця група засідала наша, з не тільки представниками Тернопільської області,
обласної ради, так, представниками всіх фракцій і так далі, а також були долучені представники державної влади і місцевої влади, наприклад, там міста Почаєва, так, державної влади, це геокадастр, наприклад, там прокуратура, силовики, поліція, це пам'яток, музей національний пам'яток, який на території, до речі, Кременецького Почаївського національного заповідника знаходиться лавра, і їхні представники теж були. Тобто ми, відповідно, вивчали всі ці документи, вивчали всі ці договори, і є багато є порушень, особливо з точки ті порушення, які стосуються, що будівля є державною власністю, є пам'яткою національною пам'яткою, так, яка є у володінні власністю Міністерства культури, а земля, наприклад, там є комунальною власністю, так, і вона є, які, наприклад, коли ми зверталися в органи щодо незаконного будівництва там деяких споруд на території якраз заповідника, так, користування надрами, наприклад, там кар'єру і багато інших. Тобто ці всі факти, вони є зафіксовані. Ми звернулися в правоохоронні органи, прокуратуру, служби СБУ, національну поліцію і так далі. Відповідно, напрацювали ряд звернень щодо, наприклад, до місцевих громад, наприклад, розірвати угоди користування земельними ділянками для Московського патріархату і під їхніми там спорудами, їхніми будівлями. І ці напрацювання є, і ми тому дякую депутатам за це голосування. Але найбільше є проблема для нашої області сьогодні, яка свідомо зроблена, свідомо це на рівні Києва організовано, це те, що в нас державний реєстратор не має акредитації. І коли ми звертаємося вже неодноразово до Міністерства юстиції, так, про те, щоб треба надати акредитацію, бо у нас багато релігійних громад, які переходять від Московського патріархату до Української церкви, ми їх не можемо зареєструвати, тобто адміністрація не може їх зареєструвати, бо реєстратор не має акредитації. І коли ми звертаємося, вони кажуть, ми не можемо провести акредитацію, бо в нас там повітряна тривога в Києві, ще там щось і так далі. Тобто штучно 2 роки, ще це ще до війни було, коли ця посада, цю акредитацію позбавили нашого реєстратора області. Відповідно, ми заблоковані. І ті громади, які перейшли, вони де-факто є вже Української церкви, а де-юре по документах це ще Московський патріархат. І відповідно, у нас така дилема. Звісно, що це планований крок для того, тому що у нас на території області знаходиться Почаївська лавра, Свято-Успенський собор Почаївської лаври, який є стратегічним. Це ця святиня, яка має значення для руського міра, пану, що найбільше, вона більше значення має, ніж в Києві, Києво-Печерська. Розуміючи, що ця лавра впаде, в даному випадку Московський патріархат звідти буде вигнаний. Це буде крах для Московського патріархату, це буде кінець руського міра в Україні. І тому битва за лавру буде тривати до кінця. Я вважаю, що це буде найважчий крок, і це дійсно для нас найбільше випробування. Звісно, що ми врешті-решт справу доведемо до кінця, звідти Московський мір буде вигнаний, і буде ця лавра належати українській церкві, і ця святиня буде належати українському народу. Але для цього потрібно зробити, мати політичну волю, потрібно мати бажання і треба врешті-решт зрухати владу. Тому з нашої сторони ми напрацювали, зробили все, ми підготовили ці звернення до уряду, до Верховної Ради, до Міністерства культури, до правоохоронних органів, до місцевого органу самоврядування про те, щоб розірвати угоду на володіння Почаївської лаври Московським патріархатом. Є всі підстави, цей договір є незаконний, він є нікчемний, він не має юридичної сили, просто потрібно подати навіть в суд і це скасувати. Або це вольовим рішенням уряду можна зробити. Але для цього треба мати бажання. Я бачу, що від сьогоднішнього дня державна влада нічого не зробила. Тобто на рівні уряду, на рівні парламенту це питання ніхто не розглядає. А є там заяви якихось депутатів, але щоб в порядку денному це питання стояло, його немає. Ми навіть були в круглі столи, де мене запрошували як голову обласної ради до цього питання на рівні в Києві. Проговорювалося, я це піднімав, про це їм говорив, і вони, звісно, роблять вигляд, що проблеми не існує. Тому це велика проблема для нас, і вона мусить бути вирішена. Тому люди те, що виходять, це правильно роблять. Звісно, що ми маємо тримати це питання на контролі, нам треба виходити на вулиці, треба про це говорити, і треба привертати увагу суспільства і влади до цієї проблеми. Що не може сьогодні в Україні існувати Московська церква. Як ж, тоді, адже поки ця церква існує, війна ніколи не закінчиться. Поки ця церква буде, завжди буде протистояння і ворожнеча. Єдина перемога України – це об'єднання
єдиної української нації, під єдиною помісною українською церквою. Це єдність українських церков і це заборона пропаганди руського міра. І всі центри управління, які йдуть з Московії, типу з Росії, вони мають бути зліквідовані щодо діяльності там релігійних громад, громадських організацій, юридичних структур чи там фінансових організацій. Все це має бути заборонено і ліквідовано. На жаль, до сьогоднішнього дня вони ще працюють і є не заборонені. Оце найбільша наша, на мою думку, проблема. І це найбільша наша поразка у цій війні. Тобто, їх те, що ми маємо перемоги на фронті, десь там звільняємо міста наші, там Харківщину, Херсон, це з одної сторони йде перемога, а в духовному плані в нас йде поразка. Йде поразка за поразкою, тому що ми втрачаємо час дорогоцінний, який би мало вже давно це все вирішити. Тому сесія розглянула дуже багато різних звернень, особливо стосовно, тільки три звернення ухвалили щодо проблематики користування Почаївською святинею Московським патріархатом, а також діяльності Руської православної церкви в Україні і її заборони. Власне, повернемось до сесії як такої. Вперше цього разу ви розпочали ранок сесійний з молитви. Чи будете практикувати таке і надалі, і чому саме так було цього разу? Була така ідея наших побратимів християн, які починати ранок, навіть сесійне засідання з молитви. Я вважаю, така практика існує в багатьох радах, навіть в Верховній Раді, я будучи ще народним депутатом, ми цю практику робили, практикували читання молитви, читання Біблії, Євангелії. І відповідно це теж воно об'єднує, надихає, це позитивною енергетикою тебе якби надихає. Тому я вважаю, що це таке рішення, це добровільно, це ж ніхто нікого не змушує, це просто зранку, в 8 ранку. Ми помолилися, сесія о 10-й мала розпочатися, пішла повітряна тривога, тому ми почали пізніше, десь близько половини 12-ї. Але, кажу, слава Богу, спрацювали, вирішили дуже багато питань. Власне, зараз кожен по-своєму старається відстояти націоналістичні ідеї, зокрема, і ваша фракція зініціювала, на мою думку, таке дуже потрібне загальнонаціональне державне свято. Це 1 січня, день народження нашого Степана Бандери. Власне, розкажіть, які питання розглядали в цьому напрямку і, можливо, ще щось нове впровадили чи плануєте? Справа в тому, що для нас Степан Бандера, так, Степан Андрійович, це є символ національної боротьби, символ боротьби за незалежність, суверенність і самостійність нашої держави. І це найбільший ворог нашого ворога Московії, так, тому що Бандера – це той, хто не здався, той, хто повів за собою націю на цю боротьбу, яка на той час, можливо, не мала перспектив перемоги, але вони заклали ті добрі зерна, які в майбутньому проросли, які дали підґрунтя нашої перемоги, тобто проголошення української держави. Бо за це вони і боролися. Бо нема Радянського Союзу, нема Третього Рейху, а Україна є. І це, тобто, ідея Бандери перемогла. І це гасло «Вітання, слава Україні», бандерівське, так, яке стало сьогодні не те, що національне, за яке всі час нас, націоналісти, свободівці, цькували. Я пригадую, що навіть на Майдані не говоріть «Слава Україні», бо ви розколюєте Майдан і так далі. Що фашистами нас обзивали, що ж тільки на нас не говорили. Але, як сказав Бандера, пророчі слова, що коли хтось скаже «Слава Україні», а йому відповідь мільйони відповідять героям слава. Тому, відповідно, ця ідея перемогла. І ми її зараз реалізовуємо. І ви замітьте, що називають бандерівцями цілу націю сьогодні, так, як в свій час там петлюрівцями, мазепівцями називали українців. Сьогодні називають там ті коктейлі «Бандера смузі», автомобілі, «Бандера автомобілі». Тобто, чому така йде? Тому що це йде прив'язка до символу незламності, символу боротьби, символу української державності. Тобто, бо під час якраз Бандера і разом з нашим земляком Ярославом Стецьком, так, вони ж проголосили створення, відновлення української держави, як в 41-му році, 30 червня. І це була перемога, і це не сприйняло ніхто, ні Рейх. За це був арештований Бандера, його брати були вбиті, знищені. Ярослав Стецько за це був заарештований. Але боротьба наша не зупинилася. Тому я вважаю, що ми таким рішенням в день народження нашого провідника і цей день вважати державним святом в честь його народження, я вважаю, що це правильне було б рішення, воно б мало національний символ, воно б нас дисциплінувало і все ж таки розуміло наші, які в нас коріння.
який в нас фундамент. Тобто без власних героїв, без власних символів, без наших маркерів будувати майбутню самостійну державу ми не зможемо, успішну державу ми не зможемо. Хто би нам що не розповідав, що о, там до Бандери ставлення, там мені до лампочки, перепрошую, чиї ставлення там до Бандери, це є наш герой. Ми не ліземо ні до кого, ми нікому не пишемо їхні історії, не переписуємо. Тобто якщо європейські країни якісь там десь мають упереджене ставлення до Бандери, їм не подобається, то чим вони відрізняються від Москви, яка нам розповідає, хто в нас герой, хто ні, кого ми маємо шанувати, кого ні. Тому ми маємо з себе це все скинути і мірити категоріями власної національної гідності. Які ще питання розглянули, можливо, дотичні? Дуже багато питань. Вже говорив питання щодо діяльності заборони Московського патріархату, щодо негайного розірвання угоди користування Почаївською лаврою і щодо розірвання угод звернення до місцевих громад, щоб вони мали би розірвати угоди на користування земельними ділянками для Московської церкви. Також ми звернулися до уряду і до парламенту негайно звільнити міністра юстиції Малюс, який блокує нам дати акредитацію нашому державному реєстратору. Через це ми не можемо реєструвати громади, які переходять від Московської церкви до Української. Також ми звернулися з іншими зверненнями, наприклад, до міністра культури, теж, щоб вони розірвали угоду з користуванням Почаївської лаври з Московським патріархатом. Також ми звернулися до уряду і до парламенту вернути негайно історію України в мультитестові екзамени, адже те, що його забрали звідти і зробили на вибір, на мою думку, це, напевно, що найбільше успішніша спецоперація ворога в Україні. Тому що таке міг зробити тільки ворог, який позбавити наших дітей бажання або стимулу вивчати власну історію. Знати. Якщо нація не знає своєї історії, вона не має майбутнього. Це ж не ми придумали, це ж до нас вже сказано. І тому хто формує націю? Вчителі і священники. І якщо це забирати, що наша молодь не буде знати власних героїв своєї історії, звісно, з неї можна творити те, що хотіли робити москалі, та позбавляти нас от денацифікувати так національної гідності, національної пам'яті, національних символів, національної історії. І от вони це роблять. Денацифіковують. Тобто шкарлет, який, до речі, ми виступили в заявою про його звільнення. Правда, вже влада на випередження звільнила його, міністра шкарлета, який зробив таку проблему для нашої нації, забравши історію з екзаменів, і я вважаю, що це диверсія, це реальна провокація, це рука тільки Кремля таке могла зробити. Тому що наші позиції свободи, і взагалі моя, зокрема, що історію України наші діти мають знати, обов'язковий предмет, як мова, історія, це ті є маркери, які ліплять і формують націю. Це обов'язкові предмети для вивчення. Ви поїдьте будь-яку іншу країну, повірте, щоб отримати громадянство, чи щось інше, не можеш, якщо не знаєш своєї конституції, історії країни, мови і так далі. У нас, на жаль, до цього це можна було робити. Сьогодні, слава Богу, що йдуть процеси позитивні зміни. До речі, це в парламенті теж цей законопроект розглянутий про те, щоб при отриманні громадянства здавати ці тести. Але в той же час для молоді, для дітей, для студентів, коли для школярів забирають їх з екзаменів, це є неправильно. Тому ми звернулися негайно повернути. Ну і міністра Шкарлета звільнити. Правда, вже його звільнили, слава Богу, тому вже одна вимога наша виконана. Також ми ухвалювали інші звернення, які стосуються і націоналізації обленерго, розуміючи, що, на жаль, але до сьогоднішнього дня російський бізнес теж володіє українською економікою, стратегічними об'єктами, такими як обленерго, так, енергорозподільчими компаніями. Я вважаю, що всі енерговидобувні і енергорозподільчі компанії, вони мають бути власністю виключно держави, національні, і тому власність, і це має бути все націоналізовано. Щоб ми не мали таких проблем, коли ви пригадуєте з відключеннями, коли це є в приватних руках, і коли приватний бізнес там вважає, поки йому не компенсують, поки йому не передадуть гроші, не дадуть. А як вони мають покращити якість? Тому, звісно, що це, по-перше, не буде впливати на цінову політику надання послуг, це і буде, відповідно, повністю сфера діяльності, яка є стратегічна, яка має належати державі. Чому? Тому що ми розуміємо, що це безпека. В першу чергу це питання є безпеки. І ми розуміємо, що вимикати електроенергію, так як ми це стали заручниками зимою,
Ми були паралізовані в багатьох сферах, тобто життєдіяльність, економіка і навіть побут і комфорт були позбавлені люди цього. Тому до цього питання маємо відноситися дуже відповідально і серйозно. Тому це звернення ми теж прийняли і дякую депутатам, якраз з ініціативи «Свободи», що негайно провести націоналізацію. Мені прикро, що до сьогоднішнього дня ще власниками «Обленерго», наприклад, є такі російські олігархи, як Григоришин, Бабаков, наші олігархи, Суркіс, Коломойський, Ахметов і так далі. І влада на це не помічає, робить вигляд, що так має бути. Ні, так не має бути. Це все має бути націоналізовано, повернено в державну власність, і влада має за це відповідати, і це має бути власність виключно українського народу. Звернення, яке мені дуже подобається, яке мені подобається, власне, ідея з перейменуванням Російської Федерації в Московію. Хто цей ініціатор такого звернення і як це працює ще далі? Це ініціатор, це вже давно ми мали це звернення проголосувати, але через війну ми його тоді не встигли. Це ще до війни і зареєстрував його наш депутат Богдан Бутковський з Української об'єднання «Свобода». Зараз він боєць Збройних сил України, він зараз на фронті біля Бахмута. І це його була ініціатива. Так, його на сесії не було, Богдан на війні, але все рівно ми звернення розглянули і підтримали його, і вважаю, що це правильно. Тому що Москва в нас вкрала нашу назву, вони переписали історію, і відповідно це до історичних реалій, там, до історичної справедливості, я думаю, що в внутрішньому використанні, принаймні, для себе, всередині своєї держави, не назвати це Росія, а Московія, так як вони були до 1721 року, коли Петро І вкрав цю назву собі і почав переписувати. Тому я думаю, що це можливо, і ми маємо це практикувати. Власне, вже зовсім скоро гряде велике свято для усіх християн. Великдень – це свято сімейне. Дуже хочеться почути, які традиції у вашій сім'ї і як будете святкувати цьогоріч. Сім'я – це дійсно є фундамент нашої нації. Сім'я має, якщо буде міцна сім'я, міцна родина, то буде і міцна Україна. Це я за цим принципом живу і цей принцип сповідую. Тому якраз на сесії Тернопільської обласної ради ми ухвалили ряд звернень щодо підтримки української сім'ї, християнських цінностей і так далі. А саме основне, засудили рішення, ініціативу народних депутатів від фракції «Голос» і «Слуги народу», які там Совсун і там інші, так зареєстрували звернення про те, щоб легалізувати одностатеві шлюби. І пропаганда сьогодні така шалена ЛГБТ, тобто яка руйнує українську родину, руйнує українську сім'ю. Ми вважаємо, що це на рівні, їх можна прирівняти до ворога, до Путіна. Тому що Путін вбиває українські сім'ї там ракетами, вбиває кулями, знищує українські родини. А хтось зсередини хоче це знищити, пропагуючи оці всі збочення, пропагуючи цю всю деградацію і нав'язуючи нас. Хоче сказати, що ніби це цивілізований Захід. Насправді це і брехня. Тому що в тому числі і на Заході, навіть і в Європі, в більшості країн Європи сьогодні не підтримують такі цінності. Наприклад, ми говоримо за європейські країни, які входять в Європейський Союз, якщо це Польща, там, Чехія, чи Угорщина, чи Румунія, які є повністю християнськими державами, так, які не сповідують такі принципи. Ми, українці, сьогодні якраз мали би стати тим взірцем, символом, так, незламності, нескореності, сміливості, те, що роблять наші Збройні Сили і наша нація. В той же час маємо стати і духовним таким моральним авторитетом, так, які пропагують там сімейні цінності, християнські цінності. Тому ми на сесії це звернення прийняли, засудили таке рішення, засудили рішення тобто, неприпустимості цієї Стамбульської конвенції, яка пропагує так само ці гендери, всі ці збочення психічні, так, які є в людей, які нав'язують як норму, як правило. Тобто нас, здорових людей, які підтримують здорові цінності, вони називають чуть не хворими, а самі, маючи свої сексуальні проблеми, вони це нав'язують і вони це агресивно заставляють, щоб транспарантами там ходять, так, і рекламують, і все інше. Тому ми ці речі не підтримуємо, я категорично є противник цього, то я хочу, щоб мої діти жили в здоровому суспільстві, щоб в нас були сім'ї, щоб в нас народжувалися дітки, щоб ми мали майбутнє. Бо якщо ця ідеологія переможе, це рахуйте, що можна вітати наших ворогів, тому що вони перемогли Україну. Якщо тих, кого могли вбити, вбили зброєю, ракетами, кулями, а інших вбили завдяки згубній ідеології, яка руйнує сім'ю, яка пропагує
пропагує ліквідацію християнських цінностей і наших сімейних цінностей, в кінцевому результаті просто це виродження нації буде. У нас так сьогодні велика демографічна криза, у нас демографічна яма. І навіть якщо, так, слава Богу, ми повернемо наші території, так, то щоб ця перемога нас не була пірова, як говорять в народі, коли так, ми звернемо землю, але в той же час в нас молодь вийде за кордон. В нас не будуть створюватися сім'ї, не будуть народжуватися дітки, це буде крах для України. Тому ця звільнена територія, яка сьогодні буде зачищена так на сході, на півдні, наша держава буде заселена там мігрантами. То в чому наша буде перемога? В чому сенс перемоги, якщо ми, українці, себе просто втратимо, як націю загубимо? Тобто наш не буде українського обличчя, не буде нашої культури, наших цінностей, наших звичаїв, нашої мови і всього іншого. Тому я, як український націоналіст, за це вболіваю, за це переживаю і категорично з тим не згідний. Я вважаю, що всі ті політики, які пропагують у ці збочення, там від партії «Голос», так, вони мають за це відповідати, мають це пояснити. І, до речі, я хочу подякувати нашим українським церквам, тобто Православній церкві в Україні, Греко-католицькій церкві в Україні, які засудили таке рішення. Тобто хай сьогодні пояснюють, там, не знаю, от, всі представники, які йшли, той самий Вакарчук, який завів цю фракцію «Голос», там Притула, який від них балотувався, як вони підтримують таке рішення чи ні, хай дадуть пояснення суспільству. Всі ці від фракції «Слуги народу», ви можете подивитися, там, хто там є авторами. 17 депутатів Верховної Ради пропагують одностатеві шлюби легалізувати. Ну це ж маразм. Хіба це для нас є проблема, яку ми зараз маємо вирішувати? То вони би мали сьогодні захищати. Ну якщо вони, звісно, вже самі такі, то вони це і всі ці свої збочення хочуть нав'язати суспільству, це не пройде. Я розумію, що у нас зараз війна, нам зараз якби не до того, ну але тільки війна закінчиться, за це вони будуть нести відповідальність. Я вам гарантую. Час завершується, але все-таки дуже цікаво почути, як ви святкуватимете Великдень. Ми завжди святкували Великдень в сімейному колі. Для нас це сімейне свято. Так як Різдво, ми збираємося, звісно, ходимо в Римну неділю, освячуємо вози на Великдень. Ми теж зранку йдемо до церкви, потім святимо кошики. Діти дуже полюбляють змагатися крашенками, битися в кого, хто переможе. Звісно, що це є родинне свято. Привідуємо там бабців, провідуємо там рідних, там один одного до гості ходимо, тому що все ж таки це є, вітаємо один одного з Воскресінням Христовим, яким найбільш християнським святом, з перемогою якраз добра над злом, і віримо в те, що Господь Бог допоможе нам, Україні, перемогти. І так все буде і цього року. Сподіваємося, що Воскресіння Христове допоможе Україні перемогти цього ворога, диявола, всю цю нечисту силу, це все сатану. А ми маємо бути, українці, єдині, маємо бути в єдності, маємо вірити, маємо бути духовно сильними, твердими, незламними. І тоді нас чекає успіх і перемога. Дякуємо вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивились. Нагадаю, Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, був нашим гостем у цій годині. На все добре.